Сливки на кереню. Каждый у селі дітвак все пам'ятать неборак, коли слива достигають, до Гордова їх збирають. Поджимигані, липкачі, і погнілі, і вонячі, осаду кола літають, закляло би їх кусають, на цапки, авать схилений, і од миригу червений, проклиналися сливки, лали хлопці і дівки, а ще сонце піче згорі, ми от того були хворі, лопта й бабовка гет, все збирання не мед. Не бавитися, а робити, так діти знали вчити, сливу у гурду збирати, горше і тобо ворати. Много легше аршувати, вадютаву убертати. Сонце плечі напекло, кулько водостя стекло, а поперек, як болить, мирик у душі горить. Проклиналося ушитко, штолем довкул було видко. У хліві гурду мушки, а вони не ігрушки. Якся паленька зварила, душа нараз полівела. Покуй був до других слив, нігда б їх не садив.